він тут за 5 місяців сплатив оренди 10 тисяч, а в парку центральному, за інформацією департаменту, 7 тисяч. Чому це відбувається, на жаль, нам невідомо. Немає єдиного тарифу, тобто скільки має платити цей підприємець. Бізнесмени Чернівців не в рівних умовах, і доказів тому чимало. Найперше, їм доводиться сплачувати неоднакові кошти за оренду одного квадратного метру. Тому й назвати цю суму вони не можуть. За квадратний метр я не знаю, я почув взагалі 1500 гривень. Я не маю таких цифр, скільки за один квадратний метр безпосередньо. Вся сума в місяць складає, якщо з усіма нарахуваннями, близько під 20 тисяч гривень. А скільки тут квадратів? Ну, ви ж чули, по цьому сказали 4 тисячі. Подібна ситуація в усіх парках Чернівців. Вирішити це питання лише тепер намагаються чиновники. Для цього створили спеціальну комісію. Плата має бути така, як має бути передбачена положенням. Плата має бути за квадратний метр, а не так, як тут встановлювалося на око. Ну, скажімо так, да, була якась там градація, але все ж таки, тобто об'єкт там 1000 гривень, 1500. Вже 15 травня комісія матиме перші результати, і опісля сесії міської ради найімовірніше бізнесмени зможуть працювати в однакових умовах. Підприємці таку ідею підтримують, але вважають, що все-таки варто сприяти тим, хто допомагає парку розвиватись. За власні кошти ремонтують дороги, приводить до ладу вбиральні, встановлює безкоштовні атракціони. Проте вирішувати потрібно не лише питання платні, вважають громадські активісти. Зовнішній вигляд кіосків та магазинів, де відвідувачі можуть придбати і солодощі, і іграшки для малюків, не мають відлякувати відпочивальників. Але хто що захотів, знайшов, де хто на дачі, хто з Калинівського ринку притягнув контейнер, поклав, зайняв 4 метри, я підприємець в парку. Це, ну, мені здається, вже не солідно. Парк повинен розвиватися парковими атракціонами і саме розвитком парків. Одне питання, друге, є рекреаційна зона парку. Парк весь не може торгувати. Власники невеликих кіосків не заперечують, що зовнішній вигляд важливий. Проте не на камеру висловлюють побоювання, що під цим приводом деякі приватні підприємці можуть боротися із конкурентами. Розпочали роботу чиновники з парку Жовтневого Чернівців та запевнили, що наведуть лад у всіх. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.